У США знову запустили надувного Трампа Курча. 10-метрову фігуру цього разу в арештантській робі відрядили у плавання біля берегів Сан-Франциско. Надувне Курча з характерною зачіскою є символом руху проти президентства Трампа. Його активісти заявляють, що вважають очільника країни слабким і неефективним лідером. Уперше ляльку використали на марші у Сан-Франциско понад рік тому, вимагаючи від Трампа оприлюднити податкову декларацію.